У цьому році уряд планує виділити додаткові 5,6 мільярда гривень, близько 145 мільйонів доларів, із державного бюджету на зведення надійних фортифікаційних споруд. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Окрім вже затверджених 20 мільярдів гривень, близько 512 мільйонів доларів, на оборонні споруди уряд планує виділити ще 5,6 мільярда. Зазначено, що з цієї суми 1,1 мільярда гривень буде спрямовано на будівництво фортифікацій в Донецькій області, понад 1 мільярд – на Запорізьку область, 1,5 мільярда гривень – на Сумщину, та відповідно 300 та 400 мільйонів гривень – на Миколаївщину та Херсонщину. Прем'єр-міністр підкреслив, що ця робота проводиться в режимі 24/7 і необхідна для посилення оборони та захисту воїнів. За його словами, будівництво лінії оборони включає інженерні роботи з будівництва траншей, сполучних ходів, бліндажів, бетонних укриттів, вогневих позицій, укриттів для техніки, встановлення інженерних загороджень та інших спеціальних конструкцій. Заступник міністра оборони генерал-лейтенант Іван Гаврилюк пояснив, що лінії оборони облаштовуються як військовими, так і цивільними робітниками, включаючи підрозділи командування сил підтримки та Державної служби спеціального транспорту. Роботи з фортифікаційного облаштування оборонних рубежів проводяться практично безперервно у тих випадках, коли це дозволяє безпекова ситуація та погода. Кошти передбачені для створення якісних, переважно бетонних фортифікаційних споруд та інженерних загороджень. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!